Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо сироп з цвіту кінського звичайного каштану. Так, саме цвіт і саме можна як сироп його готувати, тому що на противагу до плодів він не має в собі гіркоти. Всім добре відомо, що цвіт каштана лікує венні захворювання. Та мало хто знає, що він також допомагає при ревматизмі, кашлі, атеросклерозі, покращує кровообіг та лікує печінку, знімає набряки та важкість в ногах, а також добре чистить кров. Тож приступимо до приготування сиропу. Для цього нам потрібно 5-8 гілочок з цвітом. Залежить, яка вона завелика. У мене були досить великі, і близько 20 см я взяла 5 гілочок. Виділяємо ми квіти, можна вручну, можна ножицями. Всього потрібно нам 4 жмені цвіту, 1 літра води та 300 грам цукру. Наш цвіт заливаємо гарячою водою, близько 70 градусів вода. Та даємо настоятися в темному, прохолодному місці приблизно від 12 до 24 годин. Близько 17 годин настоювався у мене цвіт. Ось такого гарного бурштинового кольору він у мене вийшов. Переливаємо його в каструлю, ставимо на плиту та доводимо до кипіння. Тільки доводимо. Коли тільки, отак бачите, тільки довели, декілька бульбашок невеличких появилося, і знімаємо тоді з плити. Проціджуємо через щільну марлю. Переливаємо в каструлю, додаємо 300 грам цукру, перемішуємо та ставимо на плиту, постійно помішуючи, доводимо до кипіння. Кип'ятимо 1-2 хвилини. Заливаємо ще гарячим в добре стерилізовані банки. Важливо також через щільну марлю, тому що, коли ви бачили, в кінці кипіння зверху був у нас пилок. Пізніше він буде на низ осідати, і краще, щоб в банці було якомога менше пилка. Щільно закручуємо кришку та обертаємо на 1 хвилину кришкою донизу, для того, щоб не проходило повітря всередину та не псувався в майбутньому наш сироп.
Ось такий смачний та корисний напій у нас вийшов. Розбавляємо сироп водою до смаку, додаємо лимона, як бажаєте, і смакуємо. Смачного!